Всім привіт. Шурик, гараж 29. Привіт. Рома Грищук, студія «Мама хохотала». Друзі, сьогодні «Мама хохотала» приїхала до Львова з Києва, чоловіки не зажали бабла. Посміялися з Макс, Макс посміявся з них. І вже якось це був, це був стендап-батл на День Святого Валентина, хлопці проти дівчат. Макс свій раунд виграв. Перший розпочинав. Ні, він просто ваший був. Тут не повезі. Так от, а «Мама хохотала» 28 квітня приїде в цей же зал, до речі. До речі, ти куски білети на вас коштують, чи ні? Слухай, не знаю, ще не запускались, але там адекватні ціни. Ні, ну дорожче, ніж на Лепса, я читав. На Лепса? Лепс у Львові? Ребяточки. Той самий день, той самий день. Я думаю, все, хто не слухає Лепса, може прийти поржати. Хто хоче поржати на Лепса, ну там дорого вийде. Так, приходьте до нас, на нас поржати дешевше, ніж з Лепса. Все, тому що беремо коньяк, тут при вході дорого, дорого коньяк, дорого, дорого. Чоловіки приїхали, от, плануємо зробити якийсь нормальну фотосесію, щоб вдівалися, бачите, просто, якщо ще нема грошей, не доробилися, але приїдуть до Львова, висвітлять просто піпець. Купимо світри. Куплять львівські вишиванки, підуть в Криївку. Будуть смішити вас, будуть смішити вас. Ну, я знаю свою команду, але якщо піде в Криївку перед концертом, то сюди не зійде. Концерт переносить в Криївку, до речі, тільки що мені сказали, в Криївку. Бронюємо столики перші в третьому залі. Все, всім бачимося. Клуб «Брутальний мужчин» рекомендує прийти на цей захід і відбутися тут у нас в квітні. Все, всім чао.